По всій лінії розмежування на Донецькому фронті окупанти б'ють з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. До традиційних гарячих точок додалися місця, де зазвичай відносно тихо – Троїцьке та Невельське. В Авдіївці знову під прицілом противника цивільні об'єкти. Руслан Смещук про ситуацію докладніше. Позиції на так званій Бутівці, вентиляційному стволі шахти між Авдіївкою та Донецьком. Сьогодні це одна з найгарячіших точок зони АТО. Бойовики тут застосовують тільки важке озброєння. З п'ятої ранку противник нас обстрілював з градів, партизан переносний. Працював танк з аеропорта і міномети. 120-ті, 82-ті. Все, що заборонено, вони зараз його застосовують проти нас. У цьому переконуємося і ми. Під час запису інтерв'ю раптово починається обстріл. То, що бачимо, стараємося збивати. Невдовзі прогриміло ще кілька вибухів. По звуку, судячи з ПТУРа, теж доволі серйозна зброя, противотанкова. Яка знищує. Це привично. Далі вибухи тільки дужчають. Це вже б'ють гради з установки «Партизан». Вона стріляє одиничними ракетами. Треба ховатися. Загалом прилетіло 5 ракет. Жодної шкоди нашим військовим вони не завдали. Проте від такої хаотичної стрільби потерпають мирні жителі. Авдіївка другу добу під вогнем ворожих градів. Напередодні кілька ракет вибухнули просто біля будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Три дома навпроти повискакали стекла, забори. Хорошо, що нікого не було. Понял. Якраз 8 часов дали світ, всі позаскакали в хату і... Начали там хто телевізор, хто що. А днем раніше кілька ракет зруйнували 4 будинки. Одного місцевого жителя тяжко поранено. Зараз за його життя борються лікарі. І хоча із цих вулиць багато хто повтікав від війни, чимало людей так і залишилися. Фактично на лінії фронту. Куди я поїду? Я тут родилась, син працює на заводі. Руслан Сміщук, Даніель Косаковський, Євген Малярчук та Діана Клочко. Новини телеканал «Інтер».